Це експозиція «Далекий схід» у міському звіринцю, а ця граційна красуня на ім'я Лілі – його нова мешканка. Оселилася плямиста олениха поруч з японськими макаками. Наразі ж пухнаста самочка обживатиме новий вольєр сама. Та в подальшому, каже речниця звіринцю, до неї підселять самця і ще кількох самочок. Новий дім для оленів являє собою два відкритих вольєри площею 388 і 1353 метри квадратних. Тут олені будуть перебувати цілий рік, оскільки пристосовані до різних температурних показників. Для того, аби укритися від дощу чи хуртовини, у вольєрах передбачені навіси. Тут же можна побачити будиночки для японських макак і єнотовидних собак, оскільки передбачається, що ці тварини будуть експонуватися разом. Красуня Лілі у своїх нових володіннях адаптувалася досить швидко, розповідає Жанна Сивуха. Одразу ж звернула увагу на соковиту травичку і почала пастися. Недовго шукала й годівниці з поїлками. Олениха дуже контактна і навіть бере овочі прямісінько з рук робітників зоопарку. Пні, колоди, коряги, дерева у вольєрах дотримано принципу натуральності матеріалів і максимального наближення до природи. Обидва вольєри обладнано електрозагорожами і системою відеоспостереження для цілодобового нагляду за тваринами. Аби огляд території для відвідувачів був максимально зручним, є певні місця, де за пухнастиками можна спостерігати без жодних бар'єрів. У дещо меншому вольєрі буде скляна огорожа. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості.